Надія Дементьєва переїхала з родиною до Дніпра у 2014 році з Єнакієвого. Майже зразу після того, як місто окупували бандитські формування. До цього жінка працювала швачкою, чоловік – на заводі. Але війна втрутилася в їхнє спокійне життя. Ми з сім'єю приїхали в 2014 году в Дніпр із міста Єнакієва. Вначале ми знімали домик. Учебний год ми там прожили, і коли відкрили модульний городок, ми приїхали сюди. Муж працювала, а мені як-то скучно стало. Коли жінка зрозуміла, що назад вони не повернуться, почала думати над тим, як будувати своє життя у Дніпрі. Згадала про свою спеціальність швачки та почала працювати. У мене вже була своя машинка маленька, і я почала приймати закази у своїх сусідів. Заказы увеличивались, и я подумывала о том, что надо отдельное помещение. Приобрела промышленные машинки. І зараз от я в окремому приміщенні працюю. До пані Надії за ремонтом одягу звертаються сусіди з модульного містечка та мешканці навколишніх будинків. Завдяки участі жінки у міжнародному соціальному проєкті «Я знаю, ти можеш» з'явилося додаткове обладнання. Надія оформилася як підприємиця, тепер шукає працівників, щоб розширювати бізнес. У нас, де я проживаю, рядышком є ательє, дівчинка, яка відкрила, працює. Я пользувалась її услугами. Девочка профессионал, хороший человек, хороший специалист. Возможно, я попрошусь к Надежде начинать нарабатывать опыт, так как желание есть, но своего оборудования нет. Починати життя в іншому місті завжди непросто, особливо якщо ти їдеш з рідного дому і залишаєш там усе. Та бажання змінювати себе і допомагати іншим – велика рушійна сила. Надія Дементьєва має ще безліч планів та задумок, а поки напрацьовує нових клієнтів та досвід. Я змогла відкрити, не маю нічого, і посодействую, і допомогу, в першу чергу, роботою кому-то, кому це важливо. Наталія Гейман, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».